Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про головні події у нашому регіоні розповідатимем я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Обмеження через коронавірус. У Дніпрі припиняють роботу громадські заклади і метрополітен. У маршрутках і вагонах електротранспорту має бути не більше 10 пасажирів. На Дніпропетровщині залізобетонна плита розчавила підлітка. Його старший брат втратив ногу. З гастролей на обсервацію. Трупу Дніпропетровського театру опери та балету ізолювали під нагляд медиків. Ресторани і кафе, розважальні і фітнес-центри, заклади культури у Дніпрі призупиняють свою роботу. Такі обмеження покликані убезпечити людей від поширення коронавірусу. Рішення 17 березня ухвалила міська комісія з техногенно-екологічної безпеки. При цьому продуктові і зоомагазини, лікарні, аптеки і автозаправні станції працюватимуть у звичайному режимі. Їхні співробітники мають бути забезпечені засобами індивідуального захисту. Крім того, припиняє роботу Дніпровський метрополітен. Інший міський транспорт продовжує працювати. Заходи, що розраховані на більше десятка людей, перенесуть або скасують. Обмеження діятимуть із 18 березня до кінця загальнодержавного карантину. За їх виконанням будуть стежити правоохоронці та представники Держпродспоживслужби. Работать будут все магазины, которые занимаются реализацией продуктов питания, магазины, которые занимаются реализацией средств личной гигиены, автозаправочные станции, станции технического обслуживания, собственники остальных предприятий, их работа на их властный рост, то есть так, как посчитает руководство. Я очень прошу всех не паниковать, все у нас будет нормально, и если мы будем выдерживать простые санитарные правила и получать рекомендації від врачей, все у нас буде добре. Ми вірус побідемо. Обмеження під час карантину торкнуться і проїзду у громадському транспорті. 17 березня припиняється робота метрополітенів у Києві, Дніпрі та Харкові. З 12 години 18 березня зупиниться залізничне, авіа та автобусне, міжміське та обласне пасажирське перевезення. Міські перевезення будуть здійснюватися у режимі до 10 пасажирів у маршрутних автобусах і вагонах трамваю. Обмеження не торкнеться руху власним автомобілем. Пасажирським перевізникам ця інформація вже доведена до відома. Найближчим часом з'являться оголошення на всіх касових пунктах, у всіх населених пунктах, чим займаються на цей час пасажирські перевізники. І такі заходи вживаються з метою недопущення розповсюдження вірусної інфекції. Ця новина вже викликала суперечки. Одні люди кажуть, що це невід'ємне правило карантину, але представники перевізників не уявляють, яким чином перекриватимуть збитки. Я к этому отношусь очень положительно. Ну, ясно, що 1,5 метра придумано не мною. 1,5 метра расстояния между людьми, гипотетическими, так сказать, носителями вируса, значит, установлено 1,5 метра лимит. Вот отсюда исходить. Это нереально просто. Производство станет и все станет, мне так кажется. И детей зря вот это в школах лучше бы они были, чем по улицам ходили. Дай Бог, чтобы все было хорошо, главное, а так ограничения для нас это только я за, потому что ну, то, что происходит сейчас, это, конечно, очень плохо. Я считаю, что здесь самые большие болезни есть. Вот каждый ходит, каждый кашляет, каждый все. Паник, как по-русски паник? Да, это паник, на улице, паник, на улице паник, паник? Нормально, а в маршрутке это нормально, человек это очень опасно. Не надо бояться. Так, это не заправка, не заработка, не касса, ничего нет. Не будет. А если сделаем, например, пусть берем 5 кругов, если по 10 человек, из них половина льготник, как солярку купить? Я не говорю, что буханку хлеба домой везти, как соляру оправдать? Життя онлайн. В умовах карантину держава перейшла на спілкування зі своїми громадянами через всесвітню мережу. Отже, не маєш інтернету, переважно не маєш і новин.
Брифінги міської та обласної влади, повідомлення від департаментів і навіть прийом громадян – все онлайн. Головний художник Дніпра Сергій Білий вперше скористався такою формою роботи. Зазвичай він консультує людей особисто – щовівторка і щочетверга. 17 березня сумлінно провів 3 відведені години перед комп'ютером, зробив прямий ефір на сторінці у Фейсбук. Учасників спілкування було небагато, максимум 15 одночасно. Запитання стосувалися дотримання дизайн-коду 1250, тобто правил розміщення вивісок і реклами, а також реконструкції фасадів. Сергій Білий зазначив, що в робочий час він перебуває на постійному зв'язку із людьми, може відповідати в будь-якому з месенджерів, але найбільш зручно – пересилати світлини і документи електронною поштою. Прийом онлайн вельми продуктивним не буде, адже не всі питання до чиновника люди готові виносити на загал. Отже, головний висновок першого приймального дня онлайн. Так можна і досвід цікавий, але великої необхідності – немає. Если вы отправляете нам на почту, и там все хорошо, мы так делали все время, то мы сами распечатаем, ставим штампик, подпись, сканируем и отправляем вам обратно тот же бланк со штампиком и подписью. Черный список. Приемный день окончен. Да. Я понимаю, что людям может было несколько скучно, когда никто не пишет, мне отвечать им нечего. Я отвечаю на письма, немножко отвлекался, конечно, от камеры. Я не могу 3 часа рассказывать что-то, придумывая самостоятельно, но попробовал, получилось, я думаю. В первую очередь почта 1250 собачка Днепродизайн, первонаперво, потому что это удобно общаться всем. Человек присылает и фотографии, и бланки, и все, что там можно в любом формате, это удобно просмотреть и ответить. Это никуда не пропадет. На страничку главного художника. Канал в Телеграме я недавно сделал, там мне никто ничего не может написать, зато я могу. Для повышения популярности дизайн-кода, признаюсь честно. В тот же Инстаграм, ну и Фейсбук, да, вот я уже сказал, но просто страничка, я еще напишу. Ну то есть, ну везде, вот везде, где только можно. На Дніпропетровщині залізобетонна плита розчавила 12-річного хлопчика. Його на 17 років старший брат втратив ногу. Трагічний випадок стався на території недобудованого будинку в селищі Варварівка Юрівського району. За версією слідства, багатотонна конструкція впала на людей після спроби її демонтувати. Це підтвердив і третій учасник події, який дивом залишився живим і неушкодженим. Як виявилося, 3 братів, розбираючи будинок, шукали металобрухт, за що і поплатилися. Дитина внаслідок падіння плити загинула, її тіло було рятувальниками дістано під цих завалів, і чоловік отримав тяжкі травми, у нього травматична ампутація кінцівки і був госпіталізований до реанімаційного відділення лікарні в місті Павлоград. 45 на обсервації, 3 шпиталізовані. До Дніпра з гастролей повернулася трупа Дніпропетровського академічного театру опери та балету. За словами головного балетмейстра Андрія Литвинова, гастролі в Швейцарії були заплановані ще взимку. Підписані відповідні контракти. Виступати мали з 14 по 22 березня. Виїхали 11-го. Про відміну запланованих виступів через карантин керівник нібито дізнався уже на території Франції. Довелося повертатися. Наразі більше 40 людей – артисти, водії та працівники сцени – перебувають на обсервації в одному із закладів Дніпропетровської області. В 3 учасників гастролей підвищена температура, тож їх відправили до міської інфекційної лікарні номер 21. У них поднялась температура, но ничего серьезного там нету, насколько я знаю. Потому что у 2 девочек температура спала. Это было обыкновенно, у одной было просто на нервной почве, потому что все переживали. Вы понимаете, такая ситуация, когда люди скрываются. А очень много людей, которые пытались домой вернуться. А у второй тоже температура спала, девочки. Ну а мальчик, у него был более слабый иммунитет. Он простыл, пока мы там на границе стояли 12 часов. Вот у него поднялась температура. Но думаю, там ничего серьезного нет, как в принципе у всех нас. Чим ви
викликане підвищення температури ГРВІ чи коронавірусом, визначать подальші обстеження, зазначили в обласному департаменті охорони здоров'я. Тим часом у мережі з'явилося аматорське відео. Один із пацієнтів 21-ї лікарні зняв інтер'єр палати, в яку його помістили, і прокоментував за кадром, що все від меблів до білизни у дуже поганому стані. Такий от унітаз. Еще пустой, слава богу. Лампа не работает, это тоже не работает. Вот матрасы, одеялка. Вот такие матрасы. Вот мне выдали пододеяльничек с вот таким пятном. Где-то тут вот еще вот пододеяльничек. Вон волосы. Вот оно. В инфекционное отделение это меня поселили, да. Щоб я ще якусь інфекцію підцепив. Про новини щодо карантину та запобіжних заходів у Дніпрі, трагічний випадок в селищі Варварівка та повернення трупи Дніпропетровського академічного театру опери та балету з гастролей прямо на обсервацію, говорили ми у першій частині нашого випуску. Ну а далі про таке. Активність кліщів цьогоріч розпочалася раніше. Як вберегти себе? Освіта перед екраном. Як вчителі, учні та батьки звикають до дистанційного навчання в умовах карантину? Ірландське свято у Дніпрі. Як в умовах карантину містяни відзначили День Святого Патрика? Дніпровські комунальники почали висаджувати дерева. 17 березня на центральній алеї проспекту Миру висадили 57 нових рослин. Обрали гостролисті клени 4-5 метрів заввишки. Це планова заміна тих дерев, які вже загинули. Комунальники скаржаться, що переважно шкодять деревам собаки, яких вигулюють на алеї. Ті, кажуть, вигризають кору і дерева гинуть. З цією роботою зеленбудівці планують впоратися за 2 дні. У планах комунальників на цей рік посадити 3264 дерева. Це здебільшого платани, клени та липи. Сьогодні у нас планова заміна тих дерев, які пропали. Примерно планується висадка 57 дерев. Сьогодні десь 20 зараз посадимо, ще подивимося по часу, що у нас буде. І, може, завтра досадимо. За 3 роки було пошкоджено 57 дерев, в основному собаки обрізають кору. І це камбій, коли уходить, дерево питається через камбій і ніяк воно більше не може рости. Погодні умови посприяли тому, що сезон активності кліщів розпочався раніше, ніж зазвичай. За січень-лютий у Дніпрі зареєстрували вже 2 випадки хвороби лаймбореліоз, яка виникає від присмоктування кліщів до шкіри. Медики рекомендують не виймати комах самостійно та не займатися самолікуванням, звертатися до лікарень якнайшвидше. Обязательно необходимо обратиться к врачу, только врач может вам сказать, есть ли заболевание или нет заболевания. Потому что пропуская начало заболевания, мы вызываем уже более серьезные осложнения со стороны нашего организма. Если же, например, вас укусил клещ, и вы это констатировали, что это укусил клещ, да, то идет процесс наблюдения. И в данной ситуации есть покраснение. И это покраснение увеличивается в размерах, ну, уже становится больше, чем 5-копеечная монета, мы должны бить тревогу. Потому что чаще всего именно вот такая гиперемия свидетельствует о том, что был укус и укус клеща. И, соответственно, он уже впрыснул борели, которые были в его организме. Медики наголошують, треба бути обачним під час відпочинку на природі та вдягатися відповідно. Рекомендують саме світлий одяг, який буде щільно прилягати до тіла, та не забувати про головний убір. Вдома одразу необхідно перевіритися самостійно та перевірити тіло дитини. Причому одяг відразу випрати та випрасувати. Должны брюки быть заправлены в носочки. Если это рубашка, то она должна быть заправлена в брюки. Рукава должны быть точно так же прилегать плотно к телу. Если нет такой возможности, то можно использовать липкую ленточку, либо шнурки, если там вот предусмотрены эти шнурочки. И обязательно на голове должен быть головной убор. Когда мы приходим с улицы, да, то
и с нами есть наши дети, четвероногие друзья, да, то необходимо сначала осмотреть четвероногих наших друзей на момент исключения присасывания клещей, затем деток осмотреть, обязательно голову, волосистую часть головы, шею, ушки. Не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». Ця народна мудрість уже кілька днів актуальна не тільки для школярів, а й для педагогів Дніпра. Найближчі три тижні вони мають навчати дітей дистанційно, тобто за допомогою інтернету. Вчителі, які з комп'ютером ще не поладнали, опановують його на додаткових курсах. Звикати до нових правил доводиться і дітям, і батькам. Як їм це вдається, розкаже Юлія Бублик. Открыли тетрадочки, записали сегодняшнее число. Классная работа. И тема рукоподобные слагаемые. Ірина Шулєшко викладає математику в 144-й школі Дніпра. З понеділка свій предмет вона читає не перед повним класом, а перед комп'ютером. В даний момент всі вчителі знаходяться на робочому місці по своєму розписанню. От тільки нікого з дітей у школі не зустрінеш. Вони вдома. Найближчі три тижні навчатимуться дистанційно. В міському управлінні освіти кажуть, як організувати навчальний процес, кожен заклад вирішував самостійно. Кожен заклад має певну організаційну, кадрову і академічну автономію. Хтось використовує онлайн-платформи, хтось – месенджери, а хтось записує уроки на відео. В 144-й школі вдаються одразу до кількох засобів. Если это изучение нового материала, это записанные видеоуроки, это ссылки на какие-то видео, находящиеся в сети, это различные тестовые системы, Google формы, ClassTime, Learning Apps, WiserMe. Що саме обере викладач, залежить від віку школярів. Так, наприклад, вивчає фізику 8 клас. Вчителька створила онлайн-презентацію, яку можуть редагувати усі учні одночасно. Это общая презентация. На первом слайде я им пишу задание. Вот у меня видно, кто есть, кто у меня открыл, кто находится. А каждый следующий слайд – это слайд детей, на которых они пишут ответы. Викладачка одразу перевіряє відповіді та вписує свої коментарі. Так проходять і контрольні роботи. Я вижу, хто сам працює, хто у кого там скопірував. Присутність учнів на таких онлайн-уроках висока, запевняють педагоги. У нас є електронний журнал, тому ми прийняли рішення, що вчителі в електронному журналі відмічали відсутніх дітей, щоб ми бачили общу картину. Але учням початкової школи дистанційна наука дається складніше, ніж старшим класам, кажуть в управлінні освіти. Діти дорослі, вони розуміють і усвідомлюють, що їм треба вступати, вони обізнані більш, скажімо, з комп'ютерними технологіями, і вони швидше до цього долучаються. Було важче, як ми малюків зможемо підтягнути. От через групи Viber, через батьків. Батьки зізнаються, карантин значно ускладнив життя. Не зря в інтернеті ходить мем, а не взяли дітей в школу закрити на ці три тижні, а не вдома. Ми постарались по максимуму роздати матеріал, який у нас був тут в школі для проведення уроків, які вони можуть виконувати в тетрадях на печатній основі, щоб не пропускати матеріал. Також ми підключили інтернет-ресурс, туди ми загружаємо інтерактивні завдання. На завдання з одного предмету дитина витрачає 10 хвилин. Так першокласники опановують математику, українську та англійську мови. Педагоги упевнені, найближчі тижні не варто припиняти навчання. Лише так можна зберегти результати. А батьків просять пам'ятати – карантин – це не канікули. Тому дітям не варто відвідувати заклади дозвілля. Юлія Бублик, Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Карантин вплине і на богослужіння в храмах ПЦУ. Православна церква України не припиняє служби, проте вірянам рекомендують тримати дистанцію. Канцлер Дніпровської єпархії ПЦУ Віталій Лопушанський розповідає, будуть намагатися розмежувати людей, сповіді будуть відбуватися не індивідуально, а для всіх одночасно, для причастя братимуть одноразовий посуд. Також священники радять вірянам не цілувати ікони. У храмах, де є така можливість, служби будуть проводити онлайн за допомогою трансляції. Храми будуть відкриті щодня,
І тому ми, безперечно, священнослужителі будуть інформувати про це людей, і ми будемо старатися робити так, щоб люди не масово приходили на це таїнство соборування, а приходили, наприклад, там сім'я, чи по одному чоловіку, чи родинно приходили, для того, щоб розмежувати накопичення багато людей. Не можна закривати храми під час епідемії. Це однозначно, що закриті лікарні, тому що саме на вірі, саме на молитві ми віримо, що Господь допоможе нам і в цей час такого великого випробування. Сповідь буде мати дещо інший характер, будемо практикувати більш загальну сповідь, де буде менше контакту священнослужителя з людьми. Сьогодні ми перебуваємо у Великому пості, традиційно в православних церквах звершуються такі масові соборування, таїнство соборування. То сьогодні ми запрошуємо людей на індивідуальні ці соборування, щоб якомога більше розмежовувати людей в кількості. Ірландське свято в умовах карантину. Мешканці Дніпра відсвяткували День Святого Патрика. Загроза коронавірусу не стала на заваді. Разом з лепреконами та монахами дніпровськими пабами мандрувала і наша Юлія Бублик. Танцями починають, танцями і закінчать. Стримані рухи під енергійну музику – обов'язкова складова ірландського свята – Дня Святого Патрика. Найголовніше – це тримати ноги виворітно, пальцями назовні, бо так інакше можна впасти, тримати руки. Це так традиційно склалося, що ми не танцюємо з допомогою рук. День Святого Патрика припадає на 17 березня. Цього року це робочий день, тому в Дніпрі святкували заздалегідь – 14 числа. Урочисту ходу провели в четверте. Маршрут завжди однаковий – від колон у парку Шевченка до пам'ятника Гоголю і Катеринославського бульвару. Організатор ходи Сергій щороку вбирається в костюм Святого Патрика. Він потрапив в Ірландії у рабство. Потім з того рабства втік, і коли він повернувся в Ірландію, він зміг язичницький, так би мовити, устрій народу все ж таки привернути до християнства. Попри духовну ідею свята, його традиції не зовсім релігійні. Святкову ходу мешканці Дніпра влаштовують не знаковими локаціями, а пабами міста. У кожному зупиняються хвилин на 20. Що найвідоміше про Ірландію знають багато людей? Це пиво Гіннес та віскі Джеймсон. В Ірландії усі ходять по пабам. Я чула, що якщо ти у зеленому, то тобі є безплатне пиво. В Україні безкоштовних напоїв не видають. Але це учасникам ходи не заважає. Ба більше, не злякав їх і коронавірус. Нас не більше 200 в будь-якому випадку. Вот. І нічого страшного не пройде. Щоразу до урочистої ходи долучається майже сотня українців, яких цікавить культура Ірландії. Цього року їх трохи менше. Через карантин, гадають організатори. З цієї ж причини концертну програму, якою мало завершитися свято, відмінили. Але музикою учасники ходи все ж насолодилися. Просто небо під час руху. Ще одна складова ходи – це вигук, зрозумілий тільки втаємниченим. Ірін добра. Щось на кшталт «Слава Україні», але ірландської. За 4 роки проведення ірландської ходи у Дніпрі з'явилася звичка – фотографуватися біля пам'ятника Гоголю. Він до свята не причетний, але стоїть на маршруті. Чому б не зробити фото? Для містян це незмінна традиція, як і те, що хода костюмована. У гримі та одязі обов'язковий зелений колір. Зелену перуку та зелені штани, які я нещодавно знайшла у магазині. А це трохлистники. Це клевер, це один з традиційних ірландських символів. А от манікюр також так вчора зробила, як флаг ірландський. Сьогодні я лепрекон. В мене є вуха, а ще в мене є дзвіночки, і ще в мене є мішечок з золотом. Якщо ідея відзначити День Святого Патрика відгукнулася у вашому серці, то на наступний рік вже маєте ідею для костюму. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.
Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі про спорт, погоду та актуальне інтерв'ю. Сьогодні буду спілкуватися з психологом Ольгою Гриценко. Вона розповість, як вберегти своє психічне здоров'я та не піддаватися паніці. Я ж дякую всім за увагу і не прощаюся.